Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас майстер-клас з розпису, з художнього розпису пляшки. Я запрошую художницю, яка нам буде проводити майстер-клас. Хвилинку. Так, приємно вас бачити. Дякуємо, що ви з нами, що приєднуєтеся. Я запросила художницю, яка нам сьогодні буде проводити майстер-клас. І майстер-клас насправді такий цікавий. Да? З розпису, з художнього розпису пляшки. От, і коли до нас приєднається. Вибачте, будь ласка, ми трішки з затриманням, тому що Юлі тільки-тільки дали світло, і вона зразу ж сповістила, да, і я ось зараз її приєдную. От. Запрошую Юлю. Так. Юлечка до нас приєдналася. Так. Зараз вже скоро повинна бути з нами. Добрий день, тобто добрий вечір. Чудово, чудово. Добрий вечір, Юля. Добрий вечір, мене добре чути? Так, так, чудово чути і видно вас чудово. Вітаю вас. Да, я хочу зараз виключити коментарі, щоб було видно вас. Друзі, сьогодні з нами в прямому ефірі буде проводити майстер-клас Юлія Візнович, яка вже 8 років викладає для дітей, і не тільки для дітей, да, Юля? Так, так. І дорослих, так. І дітей, тобто широкий діапазон навчання. Да, широка вікова категорія, я б сказала, і широкий діапазон навчання, тому що, наскільки я знаю, ви викладаєте і образотворче мистецтво, так, і мистецтво, і окрім того, ви ведете ще гурткову діяльність. Яку? Гурткову, тобто в мене є свій гурток, який я веду вже також 8 років. Діти вже є такі, що і закінчили школу, поступили багато в академії, у нас на Україні, і за кордоном, тобто що велика кількість різних дітей, і ну, стараюся багатогранно розвиватися і розвивати своїх дітей, учнів. Чудово, дякую вам. І дякую вам, що ви згодились сьогодні провести такий цікавий майстер-клас для Open Art Академії. І я хотіла б вас спитати, будь ласка, скажіть, що ми сьогодні будемо робити? Ну, сьогодні ми будемо з вами розписувати святкову бутилку, яку можна буде подарувати на Новий рік або на Різдво своїм друзям, своїм рідним, і які будуть також, я вважаю, приємно здивовані, тому що це як-не-як ручна робота, і люди це цінять. Тобто вони розуміють увагу, яка була приділена до тієї роботи. І ну, я вважаю, що це трішки немодально, чим просто подарувати просте шампанське або, наприклад, просту бутилку алкогольного або безалкогольного напою. То вже залежить від того, хто що вживає. Ну, бо я безалкогольний, тому я більше прихильник безалкогольних напоїв. Ну, тут уже хто по бажанню та по бажанню. Це насправді дуже цікаво, і багато людей в нас запитували, писали запитання, да, які матеріали підготувати на сьогодні. Ось
тільки що буквально перед тим, як ми з вами зустрілися, не пам'ятаю ім'я дівчинки, яка написала: вибачте, будь ласка, вибачте, не трішки запізнююсь, а буде запис. Тож я хочу вам сказати, друзі, що запис буде. І він буде на каналі Open Art Академії і в акаунті Юлії, так що ви зможете повернутися і зробити саме таку чудову художню пляшку. Так, да? Я думаю, що ми можемо починати, як ви вважаєте? Думаю, да. Було, це буде добре. Ми в процесі зможемо з вами розмовляти. Я трішки підлаштую свою камеру, свій штатив. Я перепрошую трішки, бо в мене тут і фарби, я вже зразу так все готую. Підготували. Тут зразу покажу, щоб було зрозуміло, що ми будемо робити, виконувати. Тобто ми будемо старатися виконувати різдвяну бутилочку. Я покажу, як її в процесі малювати, а також у процесі, як виконувати у загальному. Що нам потрібно? Це, звичайно, акрилові фарби, сама бутилочка, в першу чергу очищена. Тобто, як ми бачимо, я очистила її від всього зайвого, тобто від паперу. З цим можна справитися за допомогою ножика або за допомогою теплої води. Тобто теплою водою наляти, поставити бутилочку, щоб відмокло, і потім гарненько все відстає і можна працювати. Тобто це найлегший спосіб. Я думаю, що можна починати. В першу чергу, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що зробимо штучний сніг. Я завжди його роблю тут зверху. Для цього мені потрібен клей-пістолет. Бажано, щоб він був гарно розігрітий і гарячий. Що потрібно робити? Ми нашу бутилочку тримаємо собі гарненько у руках, гарячим клеєм-пістолетом, стараємося знизу до верху давати сам клей. При цьому так смачно, як я люблю казати, напучуємо клею, щоб він так розтікався і робив такі брульки, як справжні брульки, коли гарний мороз і починає примерзати все. І от даємо такі брульки. Тобто це швидко, головне гарно розігріти клей-пістолет. У мене один стержень закінчився, я швиденько зразу ставлю інший. Так, а ви поки ставите інший стержень, я трішечки скажу. Наразі я виключила коментарі, друзі, да? Але якщо у вас будуть запитання, я виключила коментарі, бо я хочу, щоб люди, щоб ви могли бачити, да, пляшку, яку робить зараз Юля. От, і якщо у вас якісь запитання будуть, то ви, будь ласка, пишіть. Ось знизу там є такий кружечок і знак питання, ви натискаєте і пишіть, будь ласка, запитання, і Юля вам відповість в процесі. Передаю вам слово, Юля. Ну, якщо, наприклад, у когось виникне питання будь-яке, я готова з радістю поділитися, готова розказати будь-яку технологію. До речі, хочу сказати, що крім от таких бутилочок, наприклад, ми з учнями робили копілки. Такі снігові, тобто також використовували, там ми використовували використані скляні пляшечки від кави. Тобто, якщо ви п'єте каву, ви можете спокійно, щоб не викидати, брати клей-пістолет, так само робити такий сніжок і загрунтовувати, замальовувати так само, як бутилочку. І буде як спеціальна або цукерниця, або копілка. Тут уже по бажанні самих учнів, ну і тих, хто хоче працювати і виконувати. Тобто, як ми бачимо, я стараюся наверх, іменно на цю позліточку, не заходити. Тільки тут на скляному. Чому? Бо коли будуть відкривати бутилочку, якщо хтось захоче її відкрити, то щоб можна було акуратно взяти і не пошкодити саму текстуру. Так, так. І плюс тут можна буде поставити бантик, який можна буде або забрати, або розв'язати. До речі, хочу сказати, що таку бутилочку можна пізніше використовувати як вазу. Тобто вона буде мати, от ви використали її, випили, і спокійно ставити якісь сухоцвіти, наприклад. Тобто тут може бути будь-який вид використання даної бутилочки. Ну і, звичайно, можна розписувати не тільки в новорічному, але і у
весняній тематиці. У Або мене на взагалі... весілля, да, от Так. подарувати також, або на якийсь ювілей, коли там 50 років, 10 років сумісного життя, наприклад, я фантазую, Так, так? так. Звичайно, можна робити якісь такі персональні. У мене от часто були замовлення, що портрет. От замовники, кому хотіли дарувати, вибирали портрет, якісь смішні, такі в карикатурі, і малювалося на бутилці, там кажуть, щоб для отримувача це щось означало, і він міг собі мати як на згадку. Ну, я хочу сказати, що досить часто. Не, тобто не використовують її за призначенням. Тобто сама бутилочка, іменно як декор, як прикраса, не відкривають її, не випивають, а так її тримають постійно. Тобто є такі у мене клієнти, які вже, напевне, в мене 10 бутилочок замовили і ще ні одну бутилочку не відкрили, бо вони суто їх колекціонують як так, художні То твір. у вас вже є колекціонери свої по Так. пляшкам. Потрішки починають купувати так, щоб іменно колекціонувати. Ну, навіть багато що із моїх друзів, рідних, хто використовував. У мене знову стержень закінчився, стараюся так надушувати, щоб він пішов. Багато хто з рідних і знайомих використовують суто як для декору. Тобто, от мають декор і... Використовують суто так. Тобто не відкривають, не святкують. Кажуть, нам шкода піднімати руку на таку бутилочку. Так, хвилинку, бо в мене знову Юля, вам багато сердечок, да, вам надходять зараз, літають сердечка в вашому віконці. Це я вам так, я знаю, що вам не дуже зручно там дивитися в екран, тому я вам розказую. Ну, мені трішки так незручно в екран дивитися, я стараюся так, щоб було гарно і бутилочку видно, і так, щоб її тримати та тримати. Але так потрішки хочу якраз показати, як у нас буде виглядати. До речі, от таким силіконовим клеєм можна ще зробити якісь об'ємні, якщо, наприклад, розписувати, наприклад, дитяче шампанське, щоб, ну, ви знаєте, там живчик, але інколи батьки хочуть, щоб у дітей такий була святкова бутилка, то от також очищаємо, знімаємо верхній шар і розписуємо. От замовлення у мене було намалювати зайчиків. У дівчинки день народження також перед Новим роком і захотіли, щоб як символ Нового року нового були зайчики. І зайчиками ми робили ідея. Да. Так, таких зайчиків, так гарно оформлю. Так, фактично силіконовим клеєм я закінчила. Тобто, як ми бачимо, я повністю пройшлася по колу. Можна робити більше, можна робити менше, але це вже по бажанні. Далі у нас іде наступний етап. Що нам потрібно для наступного етапу? Це, звичайно, фарба або ґрунтівка. Я зазвичай використовую білу фарбу і можна або за допомогою пензлика загрунтувати, або за допомогою ось такої мочалочки, губки. Я думаю, у всіх у нас на кухні така губка є для посуди. Ми собі спокійно макаємо у фарбу. От ми макнули у фарбу. І акуратно починаємо. Причому силіконовий клей, чим його перевага, він швидко засихає. І можна спокійно собі по ньому проходити от білою фарбою. Акуратно Боже, проходимо. І виглядає ефект як сніжок. Тобто акуратненько проходимо. Ну, то, що не потрібно боятися замаститися. Це я зразу попереджую. Руки будуть трошки грязні, але акуратно можна цілу бутилочку пройти. Тобто ми собі проходимо повністю всю бутилку. Трішки нехай, бо чуть-чуть незручно набирати фарбочку. Так, я набрала трішки більше, але гарно можна цю фарбу розподілити по цілій бутилці. Повністю по снігу, нашому снігу такому силіконовому. Акуратно. Якщо зайдемо на фольгу, це нічого страшного. Вона потім буде схована під нашим бантиком. Нашою бантиком. Так, і можна буде акуратно підправити. Тобто ми цілу бутилочку швиденько
покриваємо. Я думаю, що от губкою буде набагато ефективніше, тому що пензликом нам потрібно трішки більше приділити часу, а от губкою ми раз-два це зробили, повністю покрили, і вся наша бутилочка повністю біла. Я це зараз... Справді такий ефект гарний дає губка, так. Також, такий фактурний. Тобто ми бачимо фактуру, і воно досить легко робиться. Так, я загнутувала фактично цю свою баночку, але от що потрібно? Я завжди рекомендую дати підсохнути. Так як у нас часу, ну, обмежена кількість, я цю бутилочку відкладу і покажу вже іншу, яка у мене є. Яку ви підготували заздалегідь. І от для порівняння ми бачимо цю, що губкою, який ефект, і от пензликом. Тобто зовсім різні ефекти. Ну, я думаю, що більше зрозуміліше, якщо хочеться дійсно зимового настрою, це вибирати таку губку. Воно тоді більш так виглядає засніжено. Так, цю бутилочку я відкладу і беру нашу готову бутилочку. Зазвичай я низ не промальовую, але можна також промалювати собі низ і пізніше залакувати. Просто тут у нас може почерпітися, тому краще лишати незамальованим. Ну, бо фарба люби з часом відійти. Отже, з чого далі я почну, що я буду робити? Для початку я загрунтую верх, як ми бачимо, наприклад, у готовій бутилочці. Я давала спочатку нижній слой блакитного, а потім давала білий колір. До речі, ще хочу одну показати у техніці декупажу. От, наприклад, також можна виконувати ще за допомогою техніки декупажу, це якщо хтось хоче. І, наприклад, сніг тут більш накладати так розмитіше, щоб він був більш таким ширшим, скажімо так. Отже, для того, щоб ми почали нашу роботу, я знову беру свою губку і тепер використовую вже темно-синій колір для того, щоб замалювати верх своєї баночки. Тобто акуратненько. Можна також, якщо, наприклад, у нас тут проглядаються, тобто є світло, а хочемо, щоб була більш робота така темніша, і верх, а потім знову білого. Ми можемо взяти пензлик, багато так жирно взяти фарби, і акуратно у серединці, у тих дірочках, промалювати наші контури, де у нас фактично проглядає ще біла ґрунтівка. Це я наголошую, я вже прогрунтувала два рази, тобто у мене вона висохла, тому я її рекомендую, якщо ви малюєте, то хоча б два рази пройтися білою фарбою, щоб було гарний ефект, гарно було видно. Так, акуратно проходжу і потім буду проходити світлим. Далі, я, знаєте, хочу, напевне, бо так як у мене багато гробчиків, зробимо ми зоряну ніч. Ми трошки візьмемо назву Ван Гога, а самі зробимо українську зоряну ніч. Для цього будемо використовувати темні сині відтінки і, звичайно, багато-багато білого, щоб було враження, що в нас падає сніжок. Тобто загадуємо собі бажання, що на Різдво, щоб трішки притрусило землю. Так, акуратненько я покриваю. Стараюся максимально закрити всі ділянки. Такий чудовий ефект дає пістолет. Я маю пістолет, але ніколи б не подумала, що можна так зробити. Це цікаво. Дякую. Ну, я хочу сказати, я спочатку сама також не знала, ну, скажімо так, не знала, не думала, що можна використати от пістолет для створення снігу. Але якось ми з учнями, сидівши на уроках, також робили іграшки із старих лампочок таких, що вже перестали світити, і почали пробувати, ну, чим би прикрасити. І вирішили пістолетом. З того всього так само почали вдушити і так подумали, а було би гарно, що тут як сніг. І після цього я також почала використовувати в себе в роботі.
Так, далі я акуратно макаю вже саму губку, щоб додати оцього такого ефекту. І поки в мене буде верх підсихати, я беруся за низ. Так як я казала, що це в мене буде зоряна ніч, я, напевно, собі акуратно зроблю наше зоряне небо і пізніше буду малювати тут ялиночки, які будуть у нас знаходитися на бутилоці. Для цього я, наприклад, використаю розовий такий світлий відтінок, щоб зробити такий гарний колір, тобто розовий, білий, блакитний, щоб у нас був такий, знаєте, перехід дійсно зоряного неба, щоб акуратно передати. Так, для розового, тобто я собі мішаю, ну, художник має мати палітру, ну, я поганий художник, вічно свої палітри гублю і не можу знайти у відповідальний момент. Тому використовую завжди кришечки. Для ефекту світлого такого, бо, як ми знаємо, акрил любить на 2 тони темніти, беремо трішки білого, щоб у нас гарний відтіночок получився. Я хочу вам сказати, Юля, що ви непоганий художник. Насправді, коли працюєш акриловою фарбою, вона потім засихає, і її так важко відряпати від того, господі, поверхні. Да, важко забрати, тому насправді дуже здорово використовувати одноразові тарілочки, коли малюєш з акриловими фарбами, наприклад. Так що все супер. Ну, у мене ще є така палітра, що я користувалася, якщо сама ходила у художню школу, як я ще була дитиною. Така моя, така, скажімо, палітра особлива, яку я використовую, ну, часто нею користуюся, але вона така, можемо сказати, одна із тих, що у мене як знак того, що потрібно розвиватися. Але з часом на ній такий вже став великий наліт, що інколи мене учні питаються, а як то так, як то палітра може бути такою грубою? У мене вона вже прямо десь у ширині, хоча тоненька насправді палітра, а у ширині вона така груба-груба, якби, ну, як палець, та як палець. Так, я знову дала розового, даю білого всерединку, щоб був такий більш ефект неба, і чуть-чуть по боках. І зараз буду давати блакитного. Тобто я покрию всю нашу бутилочку такими кольоровими відтінками і далі темними. Так, візьму ще одну губку. Десь ножнички. От мала ножнички, щоб розтригти губку для темних відтіночків. Тобто можна навіть ту, яку ми користувалися, розтригти і брати вже темно-сині кольори. І темно-синіми акуратно зверху, тобто від свого снігу продовжую давати. Це таку ми от швидку зробимо, тобто легко, швидко. Я думаю, що кожен зможе повторити таку новорічну, різдвяну, святкову бутилочку. З ефектом зоряного неба. До речі, хочу сказати, багато води тут в акрилі ми не використовуємо, щоб він гарно у нас узявся. І при висиханні обов'язково перших слоїв я завжди стараюся, наприклад, якщо я бутилочку починаю малювати, щоб перший раз, коли я загрунтую, щоб вона висохла, наприклад, без сушки. Потім можна підсушувати собі сушкою свою бутилочку. І хоча б дати 2 годинки, щоб вона собі природнім шляхом висохла і акуратненько малювалася. Так, наберу ще трішки синьої. Юля, а потрібно обезжирити перед тим, як починати малювати? Ну, дивіться, якщо ви гарно, дійсно гарно ви взяли, здерли сам папір, ту саму наклейку, щоб не було клею, тоді можна не обезжирювати. Але бажано хоча б чуть-чуть протерти спиртом саму бутилочку, аби воно або фарба гарно. Ще, я знаю, уксус обезжирює, теж гарно. Так, можна і уксусом, тобто це вже, що під рукою є, тим можна обезжирити. Ну, я кажу, якщо ви ставите бутилочку, наприклад, на цілу ніч, щоб вона у воді вистоялася і
ну, етикетка сама відпала, то можна дуже не обезжирювати, воно тоді буде гарне, чисте і, звичайно, не буде тих відбитків пальців, якщо відбивається. Акуратно так. Продовжую давати. У нас буде таке небо зіркове. Так, чуть-чуть сюди. Також пізніше, в кінці заняття, в мене зразу кажу заняття, покажу ще весняну бутилочку, як можна оформити, тобто, яка може получитися. І, до речі, хочу наголосити, що бутилочки можна використовувати будь-які. Для перших разів, тобто, якщо ви пробуєте, боїтеся спортити, можна брати взагалі якусь таку відкриту вже бутилку, яка у вас багато років стоїть, валяється, ви не знаєте, де, що з нею зробити. Ну, можна переробити. Я, наприклад, люблю колекціонувати якісь дуже такі цікаві форми бутилок, суто, що бутилка має цікаву форму, і її перероблювати, додавати якихось кольорів. Трішки оживляти. Так. Я повністю покрила. Вже цікава бутилка. Так, вже така святкова, можна сказати, зоряна. У мене дуже діти люблять такий мотив, тобто коли можна швидко намалювати вже готовий малюнок і його використовувати, тобто коли зразу видно. Так. Ну і діти зазвичай не люблять довго сидіти, мабуть, що вимальовувати, їм треба швиденько-швиденько зробити все. Ну, я хочу сказати, це і дорослі так само. Хочу, щоб зразу було видно результат. Особливо, знаєте, як люблять флюїд арт. Тобто, щоб швидко заляти фарбу по цей, і щоб фарба розтеклася і було завжди цікаво, гарно. Так, дивіться, фактично я зробила наш фон. Тобто, у нас є фон нашої бутилочки. Тепер, що нам потрібно, це намалювати наші ялиночки. Можна підсушити сушкою саму бутилочку, можна поверхи. Ну, я не знаю, бо то, чи буде доречно, якщо я виключу звук і підсушу швиденько, щоб можна було подивитися, як підсушується. Як ви вважаєте? Ну, давайте виключити, а я поки увімкну коментарі і подивлюся, може в нас є якісь запитання тут. Виключаєте, да? У вас, добре, у вас... добре. Тоді я на 2 секундочки виключу, підсушу і продовжимо працювати. Добре, а я поки вам, друзі, розповім. Юля викладає образотворче мистецтво і мистецтво і дорослим, і дітям. Веде гурток також і вчить людей малювати. І багато людей вже поступило до художніх вузів, які навчалися у Юлії. І на сьогодні Юля згодилася нам провести такий майстер-клас по художньому розпису пляшки. От така святкова пляшка в нас виходить, яка, ну, ви зможете розмалювати і подарувати її своїм друзям на ювілей, чи, ну, фантазії на ну, багато, да, ви знайдете примінення. От, і ще хочу вам сказати, що Юля з лютого, може, да, місяця ми плануємо. От, і пані Юлія буде вести для дітей в Open Art Академії будуть уроки. Ви вже закінчили сушити, Юлію? Так, так, я трішки, то дуже сильно не потрібно для неї роботи підсушувати. Я так, щоб, знаєте, фарба сильно не бралася, на підсушила легесенько. І зараз буду промальовувати наші ялиночки. Для ялиночок нам потрібен чорний колір і зелений. Ну, якраз у нас місячна ніч, будемо акуратненько малювати. Так. Да, а я все-таки завершу свою те, що я почала розповідати. Ви, будь ласка, слідіть за новинами Open Art Академії, тому що зовсім скоро для діточок будуть майстер-класи від Юлії Візнович. Да, передаю вам слово, Юля. Дякую, щиро дякую. Так, дивіться, я розмішала, бо тут у мене кришечка від чорної фарби, але нам потрібна темно-зелена фарба.
Тобто ми використовуємо зелений відтінок, можна, звичайно, брати чисту фарбу, можна змішати зелену з чорним. І акуратно почнемо малювати наші ялиночки, як я зазвичай малюю. Я для себе даю собі пряму лінію, тобто накидую, де у мене буде сама ялиночка, і далі акуратно починаю промальовувати контури. Тобто потрішки даю самої ялиночки. Тобто я зроблю навколо нашої бутилочки ялиночки, і потім ми прикрасимо гарно снігом. Хочу ще гарненько навести світло, щоб було гарно видно. І акуратно малюю. Не потрібно боятися фарби, не потрібно боятися, я завжди кажу, якщо ми зробили якусь помилку, це знаємо тільки ми. Тому стараємося, якщо ми щось зробили, думаємо, що зробили десь щось недобре, не хвилюватися, завжди все можна виправити, гарно додати. Інколи помилка може бути навіть нашу в перевагу. Я хочу сказати, що в мене був досвід, коли я ще вчилася в інституті, нас на пленер відправили, ми поїхали всі на пленер, гарно зустрілися і нам дали малювати. Ну, а малювали ми у Ворохті. А Ворохта, ну, там завжди фактично погода міняється через кожну годину, особливо якщо це весна, особливо якщо це перед Івана Купала. Там завжди погода така, на одній горі сонце світить, на другій горі дощ паде. Пішли ми з подружкою, ми зранку малювати, сіли гарно, розклалися фарбами. І я все боялася акварелі. Тобто для мене було важко, я думала, що я буду робити помилки. Почала я тільки свою роботу, починається дощ. І вся моя робота починає розпливатися, я там квіти так дуже почала малювати. Поки я зібралася, робота розплила. Прийшлося, коли ми якраз маємо здавати сесію, треба ж показати, які ми роботи малювали. А я щось не звернула увагу, що я не витягла ту роботу у себе з папки. Викладач перевіряв і каже, мені дуже подобається ця по-мокрому робота. Викладач не знав, що це пішов дощ, і це дощ домалював. І я так подумала, що дійсно інколи потрібно момент відпустити, тобто дати все на волю, скажімо так, Бога. Бог краще знає, як зробити. І починати полегеньке розвиватися. І далі після цього я дуже полюбила саму акварель, тобто вже не боялася її. Вже мені дощу не потрібно було, щоб краще нею малювати. А згодом вже інші пробувала матеріали. Для мене було важко і акрилом, а пізніше я вже так полюбила, що от віддаю перевагу виключно от акриловим фарбам, кольоровим олівцям. Тобто, головне не боятися, головне діяти, головне розвиватися і головне пробувати. Тобто не боятися робити помилки. Я все учням своїм кажу, не бійтеся робити помилку. Помилка робить з вас людину. Помилка учить вас розвиватися. Така маленька, трошки не по темі, але невеличкий відступ. Ні, це дуже добре, що ви про це сказали, тому що це стимулює, і насправді, коли береш пензлика до рук, да, люди, які не мають досвіду, то якось переживають. А ви правильно сказали, треба відпустити ситуацію, да, і довіритися собі, да, і малювати, і потім самим буде таким приємним сюрпризом те, що вийшло. Так. Не потрібно боятися, не потрібно, кажу, робити помилки. Помилка учить нас ставати кращими. Ну, звичайно, потрібно враховувати ті помилки, звичайно, не робити їх кожен раз одну і ту саму помилку. От зробили помилку, стараємося її вже проаналізувати і зрозуміти, чому ми її так зробили. І чи можна якось інакше її поміняти на краще, щоб був кращий результат. Так, я вже так декілька ялиночок дала. Так, зараз уже в нас ліс на пляшці з'являється. Так. Юля, можна. Я ще хотіла вас запитати, хотіла попросити вам, щоб ви трішечки розказали про ваш проєкт, коли ви розписували українські
костюми, не знаю, як правильно сказати, то не костюми, то були блузи, плаття, да? Плаття, так. Ну, в загальному це вони до мене попали ще суто тканина, тобто у вигляді тканини, яку я мала розписати. Ми знайомою, вона швея, у нас так, ну, в нашому селищі кажуть швея, тобто людина, яка шиє одяг, вона вирішила, що можна поєднати мої вміння і її вміння. Бо зазвичай, от, ну, є звичайно, що я розписувала джінсовки, тобто малювала малюнки на одягу, ну, а тут вийшла ідея розписати в патріотичному, якраз ми робили до Дня Незалежності, вона робила цілу колекцію. І ми так з нею співпрацювали. Я розписала 5 суконь, тобто в колекції йшли 5 суконь, там починали ми з чорнобривців. В загальному перше, з чого почалося, почалося з першої сукні, якраз з чорнобривців, вона хотіла сама для себе дану сукню швеї, так як вона мама, молода мама, вона народила другу дитинку, дівчинку, і хотіла на хрещення от іменно таку сукню, як, скажімо так, не таку, як би продавали в магазині. Тому що в магазині ми можемо, звичайно, всяке різне купити, а хотілося чогось їй особливого. І ми так подумали, що можна розписати, і от розписали першу сукню. Потім ми вже взяли, подумали, що можна ще інакше прикрасити, різні кольори суконь додати, поекспериментувати. І вийшла така маленька колекція з 5 суконь, де були і маки, і соняшники, лілії гарно на сірому, на сірій тканині. Тобто ми врахували всі нюанси, які можуть, тобто як фарба поведе себе на тканині, який ефект вона дасть, крім того, чи може буде стирати даний одяг, як його стирати. Тобто ми довго над цим сиділи, але все-таки подолали таку невеличку перешкоду. І, скажімо так, у нас вийшла гарна колекція якраз до Дня Незалежності, яку, до речі, можна ще, наскільки я знаю, пару суконь, якщо не помиляюсь, 2 чи 3 ще залишились, здається, 2, можна ще купити, але точно не скажу, бо ну, моя була робота суто розписувати. От я тканину розписала, і вона от їх пошила. Ну, я була довольна результатом, мені дуже сподобалося, можливо, навіть ми з вами запишемо також відеоурок по розпису, чи одягу, чи тканини. Бо я, наприклад, своїм учням часто даю розписувати сумки. От шопери, ми шиємо їх і розписуємо, щоб гарно, у гарних патріотичних тонах. Так, акуратненько накинула, ще можна додати трішки назаді. Для цього я ще зелений із синім використаю. І трішки-трішки ще додам пару ялиночок. Ну і, звичайно, на передньому плані, щоб у нас виглядав такий гарний густий ліс. Акуратно. Ще ми розказували про колекцію одягу, яку розписувала Юлія. Трішечки хочу вам, ну, якби більше розказати про неї, як це виглядає, да? Це такі гарні білі, і другий колір сіруватий, так був? Так, так, другий. Сірий, кофейний, тобто, дуже... так, ми поєднали багато кольорів. А, гарного крою, да? Але зазвичай українці вишивають, так, сукні, а це сукня розписана квітами, одна з маками, одна з чорнобривцями. І це настільки гарно, що ну, і дуже гарна ідея, насправді. Це можна розвивати, я так думаю. Да. Так, і плюс я хочу сказати, ну, ідей було багато, це, звичайно, можна і осучаснити, тобто
Багато більшість от кажуть, нам не подобається носити, тому що все під один крій або все схоже. А інколи можна взяти навіть сучасну сорочку джинсову, сучасний більш стильний одяг і його розписати в патріотичному, акуратно. І це буде виглядати стильно, я вважаю, і гарно, тому що якщо гарно посидіти над роботою, вийде гарна робота. Ну і, звичайно, не потрібно боятися експериментів, бо я вважаю, може кожен. Головне – це сказати так своїм бажанням, сказати так своїм умінням. Я хочу сказати, що я навіть свою маму підсадила. Моя мама: о, ти малюєш цей, а трішки зараз, коли світло виключили, ну, що будуть дорослі, старші люди робити? І, звичайно, кажу, хочете, я вам дам, будете олівчиками кольоровими розписувати, розмальовувати собі. Там починалося з антистресів, а тепер уже більше малюночки йдуть інші. І моя мама також захопилася даною роботою, також малює. Тобто, що це може бути будь-який вік, будь-яке. Головне – це бажання. Бажання, аби малювати. Так, поки ялиночки мої будуть підсихати, я трішки додам білого, тобто зробимо більше зоряної ночі. Трішки білого. Можна навіть за допомогою самої ж губки макнути у білий, але так ніжно-ніжно. Щоб було акуратно. І на самі ялиночки. Стараємося брати на губку мінімум білого, так, щоб гарно, акуратно, і працювати так кутиком. Тобто стараємося не боятися додавати. Трішки, так якби у нас на цьому був сніг. І акуратненько проходимося по наших ялиночках, по наших краях ялиночки. Літають сердечки. Да, це також вам кажу, щоб ви це знали. Я думаю, що багато хто попробує також зробити таку собі бутилочку святкову і буде мати гарний подарунок рідним, знайомим, коханим. Тут уже по бажанню. І, звичайно, наголошую, бутилочку можна брати від будь-чого. Головне, щоб вона була скляна. І акуратненько виконувати. У мене було раз замовлення, що попросили бутилку пива гарно продекорувати. Сказали, подарувати хотіли друзі хлопці іншому хлопцю на день народження. Кажуть, щоб було не банально, ми хочемо щось таке цікаве. Наскільки я знаю, що ту бутилку з пивом той хлопець і не відкрив, що він її так зберігає, як подарунок. Тобто тримає, як згадку. Тобто, ну, думаю, що така бутилочка буде гарним подарунком, гарною згадкою. Принаймні, навіть якщо і вип'ють бутилку, сама бутилочка залишиться і буде приносити задоволення. Так, я додала трішки снігу, і тепер мені потрібно, так трішки піднімлю, продекорувати сам верх, тобто дати білого. Для цього я знову попрошу вас, виключу мікрофон, щоб підсушити, щоб гарно фарба взялася, і покажу, як ґрунтувати білим. Ну і далі будемо лакувати нашу бутилочку. Це швидка робота, ну, тобто фактично ми виконали більш-менш роботу. Тільки що треба сніг. Але дуже показово. Тобто, сніжочок, я виключу звук, 2 хвилиночки, підсушити верх. Да, дякуємо, чекаємо, вам багато сердечок, да, дякуємо вам, що ви реагуєте. От, а я хочу вам сказати, що наразі в Open Art Academy є багато майстер-класів, є подарунки до Нового року, є майстер-класи з малювання і петриківських розпису, і акварелі. Будь ласка, приєднуйтесь.
заходьте на сайт openartacademy.com, дивіться підрозділ там, де є безкоштовні майстер-класи, і приєднуйтесь, малюйте, будь ласка, з задоволенням, тому що насправді ми дуже вдячні, багато митців відгукнулося і надали безкоштовні благодійні майстер-класи для українців, да, і люди писали нам відгуки і були вдячні, да, і малювали, і відволікалися. Тому ми чекаємо вас на сайті openartacademy.com в підрозділі «Безкоштовні майстер-класи». Ви можете знайти безкоштовні майстер-класи і насолоджуватися малюванням. Юля, ви вже з нами? Так, я з вами. І я від себе хочу наголосити, що це досить гарний проект, ваш проект, тому що багато хто зараз може розвивати свої вміння за допомогою ваших майстер-класів і, звичайно, вдосконалювати вміння. І плюс це дає нам, скажімо так, ну, бажання жити, продовжувати творити і не боятися, тобто, підписуйтеся, це моя рекомендація для тих, хто нас слухає, хто нас дивиться, підписуйтеся, беріть участь і, звичайно, розвивайте свої вміння. Ну, бо, чесно, не завжди можна знайти такої корисної інформації, як на вашій сторінці, і нею у вільному доступі користуватися. Тобто, в кого є можливість, звичайно, підписуйтеся. Я думаю, ви знайдете тут багато цікавого, багато корисного для себе або для своїх рідних. Навіть можна запрошувати рідних і їх долучати до творчості. До творчості, так. Юля, в нас є запитання до вас. Так. По-перше, пишуть, яка краса, а звідки родом майстриня, де живе, де вчилася, таке об'ємне запитання. Розкажете нам? Я родом із Івано-Франківської області, ну, тепер уже Калузький район, до того був у нас Рожнятівський, село Небелів. Навчалася в інституті мистецтв Стефаника і закінчила фактично магістратуру, зразу пішла працювати до школи, тобто спочатку на у будинок дитячої творчості, а далі у школу, і зараз фактично більше, бо то стаж від 2014 року, що я вчителюю, працюю і стараюся розвиватися і розвивати своїх дітей, учнів, ну і себе. Бо я кажу, гарний вчитель той, який не боїться також над собою працювати і розвивати свої уміння. То правда. Це моя така думка та моя. А так то, як у нас люблять казати, я із гарного Бойківського краю, і я бойкиня. Ну, у нас є різні етноси, як ми знаємо, то я належу до Бойківського краю. Гарний Бойківський край. Село Небилів. Чудово. Так, я ще хочу пару пташок додати. Використовую чорний, такий, як у мене діти люблять казати, галочками намалювати 2-3 пташки, що вдалечині летять. Так? Оживити ще, да, нашу так. Пляшечку. Так, да. Так, додати ще невеликі такі нюанси. Звичайно, якби часу було більше, можна більше працювати, можна більше додавати, тобто більше оживляти. Ну, роботи можна, тут уже йде по бажанню, хто як бажає. Так, умовно, я закінчила фарбою, але так як я наголошую, я люблю, щоб гарно фарба висохла, тим більше, як ми бачимо, я дала дуже багато губкою, і вона буде трішки довго сохнути, і сушка дуже не поможе. Я покажу на іншій бутилці, яку я вже також малювала, але мотив трошки інакший. Як і це можна показово. Супер. Так. Ну, я малювала, так я кажу, я люблю малювати досить часто у себе мотиви птахів. Тобто я беру свою бутилочку. Тут бачимо, верха у мене нема, але я лишила собі вільне місце, щоб дати бантик. Тому зараз я використаю лак. Лак бажано акриловий.
І використовувати широкий пензлик. Тобто, щоб гарна кісточка була широка, і широкою кісточкою, впевненими рухами, сочно дати лаку. Тобто, беремо акриловий лак і акуратненько, я собі завжди починаю з верха, де в мене сніжинки, акуратно проходити лаком. Лак прозорий, у мене глянцевий, можна тут вже по бажанні, якщо маємо матовий, використовувати матовий, хто має глянцевий, використовує глянцевий. Гарно втираємо в поверхню бутилочки. Плюс стараємося, щоб завжди у нас пензлик був мокрий, тому що якщо пензлик сухий, він може потягнути, якщо бутилочка повністю не висохла, фарбу, і трішки буде неприємно, якщо потрібно буде ще раз перемальовувати. Тому я все стараюся, навіть своїм учням кажу, не боїмося взяти так сочно лаку, тому що лак не зашкодить, він собі висохне і буде гарно, акуратно дивитися. Ну і робота буде акуратно блистіти. Так, я гарненько між щілинки, не забуваємо у щілинки давати, які у нас є. Акуратненько. Лаку десь потрібно буде, так як це акриловий, ми знаємо, він швидко засихає, але якщо є можливість дати, щоб гарно висох, можна сушкою підсушити. Якщо світла немає, ми собі лакуємо, ставимо на ніч або на 2 годинки повні, бо повне висихання до 2 годин. Тобто гарно він собі висохне і робота буде блистіти. Так. Собі так не боюся, впевнено додаю лаку. У мене от найбільше у мене учні люблять це саме лакувати, тому що вони кажуть, це вже робота готова, можна сочно, гарно дати лаку. От це саме найлюбимніше, напевно, у них це вже іменно етап лакування, коли вже робота фактично готова, лише залакувати, підсушити і можна готовий виріб забирати. Так, я повністю залакувала. І тепер мені ще залишається це підібрати акуратно бантичок, який я хочу дати тут у мене наверху своєї бутилочки. Для цього у мене є великий вибір ленточок, і я буду собі прикладати. Ну, можна, я все рекомендую широкі. Можна, наприклад, брати якісь блакитні, можна розові, але ми враховуємо ще, кому ви хочете подарувати саму бутилочку. Якщо, звичайно, дівчині, то, звичайно, розові відтіночки або якісь червоні. Якщо ви хочете подарувати це чоловікові, тоді використовуємо більш такі строгі коричневі або сині відтінки. Так як у мене тут є червона калина, я можу використати розовий, але мені все-таки хочеться більш такого синього, блакитного. Ну, головне, щоб я не передумала, бо я часто люблю передумувати, і у мене часто бантики люблять змінюватися за один прихід. Так, знову включаю силіконовий клей-пістолет, бо нам він потрібен. Так, хвилинку. Роблю я собі невеликий бантик. Для цього мені потрібні ножнички, але для початку я трішки приберу своє робоче місце, бо я люблю завжди, коли робоче місце прибране, коли вже йдемо до декору, щоб не обмастити стрічку. Так. Так. У мене є моя стрічка. Я буду робити невеликий, у нас часто любили казати, чоловічий бантик, тобто акуратно згинати і такі легкі і легенькі, так як у мене, наприклад, на оцій бутилці. Тобто ми повторимо такий бантичок. Для цього нам потрібен, знову наголошую, клей-пістолет і трішки творчості. Так, опущу. Додаю собі на кутик
Тільки ще чуть-чуть почекаємо, так як клей пістолет не врахувала, я чуть-чуть швидко не включила, має трішки нагрітися. За той час я собі умовно складу, який у мене має бути бантик, щоб так, відрізати. Трошки Ой-ой, перепрошую. Щоб відрізати ту кількість ленточки, яка мені потрібна, і буду акуратно склеювати. Моя рекомендація, наприклад, якщо у вас ленточка, бажано підпалювати, ну як підпалювати, підпалити кінчики, щоб не торочилося. Я використаю сернички, на жаль, десь запальничку, яку все підпалюю, поставила і не пам'ятаю, де поставила, тому акуратненько підпалила. Тобто це нам дасть не торочити наші складочки. Так, тепер можна акуратно клеїти наш бантик. Я думаю, клей вже так гарно береться. І складаю акуратно. Ну, я хочу вам сказати, що сьогодні в нас ще й майстер-клас, як робити бантик. Ну, це фактично бантик у нас для того, щоб продекорувати нашу бутилочку. Тут без цього вже не буде. Акуратненько додаю. Так. Зайве відстригаю. То, що мені не потрібно. Можна, наприклад, щоб не відстригати, якщо залишився такий кінчик, акуратненько обернути і тут дати на кут. Тобто, так, наприклад, на цій бутилці на кут, але тоді, ну, в даному випадку трішки маленький, я хочу чуть-чуть більші ці, тому я відстрижу, це відкладу і візьму іншу саму ленточку. Ще трішки прикріплю, щоб у нас гарно бантик тримався, не жаліємо клею, і далі на саму бутилочку. Трішки піднімлю телефон. Як я казала, я тут залишила місце, тому я собі акуратно підбираю розмір. Так. Відстригаю знову зайве. Знову використовую сирничку. Підпалюю. Не бачу на телефоні, чи видно, як я підпалюю. Підпалила один, підпалила другий кінчик. Ну, я рекомендую, щоб не забувати це робити, тому що, щоб довго робота протрималася, потрібно акуратно до неї ставитися. Тому стараємося гарно враховувати навіть такі маленькі детальки, щоб гарно, акуратно воно у нас виглядало. І даю, тобто склеюю. Так як тут у мене бантик не заважає відкриванню бутилочки, я можу його приклеїти собі до самої бутилочки. Попередньо я подивилася, до мене горобчики стоять, синички, і я можу вільно сюди приклеїти бантик. Також ще відстрижу, щоб зробити дві невеличкі ленточки. Тобто акуратно так беру, відстригаю. І, ну, я люблю, щоб я не забутися, взяти, зігнути нашу ленточку і на кут відстригти, щоб було акуратно. Тобто у нас є два гарні рівні, одинакові, як каже моя племінниця, бимблики. Ми гарненько знову беремо сирничок. Так, хвилинку. І знову гарно всі кутики, так ніжно. Стараємося ніжно, щоб акуратно, рівно, щоб не було, знаєте, дуже припечено, так гарний рівний шов получався. Акуратненько припікаємо. От можна навіть побачити, що тут уже починає торочитися, а ми гарно припечемо, і воно не буде торочитися. Так, так. І знову приклеюю. Додаю собі трішки сюди клею. І на то місце, де у мене був шов, я клею наш бантик.
з одного боку, глянцеву сторону і з другого боку. І ще такий нюанс, бо я тут зробила дуже маленьке. Нам ще потрібно між нашим бантиком сюди в серединку запхати іншу ленточку, щоб гарно, акуратно не було видно оцього шва посерединці, додати іншої ленточки і скріпити ззаду. Я трішки відстрижу більший і також запихаю у нашу серединку бантика, даю клею ззаду, це нам приховає наш шов. І з другого боку тут. Є. Гарно тримаємо, щоб зловився клей. І даємо знову клею, щоб приклеїти сам бантичок. І ніжно приклеїмо. Декор можна брати будь-який. Можна замість бантика взяти, наприклад, шишки. Якщо у когось є шишки з лісу, можна, наприклад, шишками прикрасити. Можна дати якусь невеличкий декор, там, червону калинку додати. Або, ну, залежно на ваше бажання, на ваш розсуд, декор може бути будь-який. І у нас фактично готова бутилочка, тільки має лак підсохнути і можна, звичайно, ще підписати. Ну, я не дуже люблю підписувати бутилочки, але тут вже йде по бажанні. Все, наша бутилочка готова. Чудово. Юль, я прошу вас, поставте поряд ваші пляшечки от зараз, щоб можна було побачити, які можна зробити чудові різні речі. Оце ось це новорічні. Так, перша – це та, що ми зробили на майстер-класі. Друга – та, там, де пані Юлія показала нам, як лакувати і як робити бантик, прикрасу. От. О, там ще є. Третя, я так розумію, що це декупаж, так, Юлія? Так, декупаж, так, звичайно. Тобто можна... Можна за допомогою салфетки, хто вже знає, що таке техніка декупаж, створити також бутилочку. І четверта у нас – це горобчики. Ну і плюс, я кажу, так як я люблю дуже горобчики, можна ще, наприклад, на весняну тематику, у мене була така пуста бутилочка, і я собі магнолії, я завжди люблю магнолії малювати, і таких горобчиків розписати, також мотив весняний. Такий веселенький. Супер. Так, можна будь-які робити мотиви. Тут уже по бажанню. Боже, дякуємо вам. Це насправді так, ну, ви сьогодні відкрили, якби, більше, да, не знаю, українською, як буде, можливостей. Можливостей. Дякую, бо хочу висловити думку і вилетіло з голови. Сьогодні дуже багато цікавого і багато можливостей, що можна зробити тільки з пляшкою. І також цікаво, що коли ви малювали на протязі майстер-класу і останню показали ось цю таку весняну, таку яскраву, вау! Так, ну, можна, кажу, будь-які використовувати кольори, головне це не боятися, головне це експериментувати, бо навіть ці пташечки в мене також виникли випадково, я малювала картину собі з якраз магноліями, і мені дуже захотілося розписати собі бутилочку. Бутилочка стояла десь там, валялася така вже, що думали викидати. Я думаю, для чого викидати, коли можна її розписати? Ну, і тепер вона у мене в майстерні. Так, і тепер вона у мене в майстерні як зразок стоїть, та як зразок. Я вам хочу сказати, що дякую вам, бо насправді це така ідея. Якщо ви зробили картину і поруч зробили якийсь предмет інтер'єру, розписали його в такому ж стилі, то це такий гарний комплімент один одному.
Так, можна поєднати, можна і картину, і можна бутилочки. Тобто я часто деколи малюю картини, а потім собі можу даний мотив попробувати. Тобто не повністю намалювати, скопіювати, а доповнити, тобто зробити нову якусь нове зображення, дати нове дихання, інші речі. Тобто головне це не боятися, головне це експериментувати, та експериментувати. Юля, дякуємо вам щиро за те, що згодилися і провели нам для такий чудовий майстер-клас, і дуже наглядно, і цікаво. І я хочу вам сказати ще раз, дякую вам, і на протязі майстер-класу летіло багато сердечок і слів, ну, якби подяки, да, до вас. Друзі, я вам щиро дякую. Я вибачте, що я вас перебиваю, я хочу просто вам подякувати. Що я хочу вам подякувати, що ви мені дали можливість показати свої вміння, ну, показати свої вміння, показати, що можна зробити. Тобто, дякую за запрошення. Мені було дуже приємно разом з вами творити і виконувати нові роботи. Ну, мені дуже приємно. Дякую. Юль, до нових зустрічей. Дякую. З наступаючим Новим роком. Миру нам всім. І до зустрічі. Дякую. До побачення. Па-па всім, па-па. До побачення.